Друзі, всім привіт! Ви на каналі Брати Яковлеви. Сьогодні ми поговоримо трохи про перемовини. Зараз, як ви бачите, Російська Федерація активно просуває тему перемовин та звинувачує Зеленського та нашу владу в цілому в тому, що ми відмовляємося від перемовин, по типу, що нам байдуже на людей, які гинуть, але насправді ситуація виглядає трохи по-іншому. По-перше, задача Російської Федерації не перемовини з Україною і не захоплення тільки Донбасу, а знищення України як такої. Вони хочуть зробити те, що не змогли зробити російські царі, те, що не змог зробити Радянський Союз. Тепер Путін хоче відродити Радянський Союз та знищити повністю Україну. Тому, якщо ви гадаєте, що Зеленський завтра підпише якісь там перемовини мирні і все закінчиться, ви помиляєтесь. Тому що Путіну дасть змогу якийсь час зробити паузу та накопичити сили, знову зібрати там БТГ для наступу і все таке інше. Тому перемовини у той час, коли Україна активно наступає майже по всій лінії фронту та звільнює кожен день нові міста та села, нам не вигідні. Тому ви повинні зрозуміти, чому Зеленський відмовляється від цих перемовин. Зараз у нас є всі шанси перемогти Російську Федерацію, звільнити не тільки те, що було окуповано після 24 лютого, а ще й те, що було окуповано у 2014 році. Це Донбас, Луганськ та Крим. Так, це не буде завтра, це не буде дуже легко, але це може відбутися у найближчій перспективі, і всі шанси для цього у нас є. Тому, друзі, я вас прошу, це звернення не до москалів, а до українців. Підтримуйте Збройні Сили України, підтримуйте Зеленського, підтримуйте нашу владу, тому що без вас ми цієї війни не виграємо. А Путін та його кулака, ви бачите, як вони вже верещать та намагаються там якимось шантажем змусити Зеленського піти на перемовини та заморозити конфлікт. Порошенко намагався мирно урегулювати це, але, як ви бачите, за 8 років Російська Федерація що зробила? Правильно підготувалась і та пішла в повномасштабний наступ. Тому ми не повинні повторювати тих самих помилок знову. Все, друзі, пишіть ваші питання, пишіть, що вам не зрозуміло, які ви ролики хочете побачити. Також буду вдячний, якщо підпишетесь та поставите лайк, поділитесь відео з друзями. Дякую, на зв'язку, разом до перемоги.